Що це, якщо не злочин проти людства? Убивчий шквал із неба вдарив просто по дітях. Російська авіація серед біла дня атакувала школу у сирійській провінції Ідліб. 28 загиблих. Серед них 22 дитини. В ООН не приховують обурення і вже в найближчі години обіцяють санкції за атаки на цивільне населення. Втім, кремлівського Чуркіна, що нині головує від імені Росії у Радбезі організації, такий сценарій не бентежить. Росія наполегливо відхрещується від застосування власних бомбардувальників проти цивільного населення і називає усі закиди на адресу Москви вигадками божевільних. 27 жовтня, четвер, нині на календарі. Я вітаю вас. Це спецкор на 2+2. І ми розпочинаємо. Майже півсотні ворожих атак упродовж доби на Приазов'ї. Танки, міномети та гаубиці знову рівняють із землею селище Водяне. НАТО посилює власну присутність у Чорноморському регіоні. Нова багатонаціональна бригада контролюватиме сушу, повітря та морський простір. Коли чакра закрита, тверк вам у поміч. Знаете, здесь же есть чакра, да? Вот. Так вот, тверк помогает этой чакре раскрыться. Африканский танец підкорює Украину. Один український воїн загинув на фронті цієї доби. Ще троє бійців дістали поранення. Кількість обстрілів на фронті різко збільшилась, кажуть у штабі АТО. Терористи стріляють по всіх напрямках, в тому числі і з важкої артилерії. Найскладнішою ситуація залишається у секторі Маріуполь. На ділянці Широкине Водяне лунали ворожі 152-гі, 122-міліметрові гармати, танки та міномети. Загалом бойовики випустили понад 200 снарядів. Із мінометів били також по Павлополю та передових українських опорниках на ділянці Мар'їнка-Красногорівка. У Мар'їнці на одній з міських вулиць сильно зруйновані будинки. У секторі Донецьк найбільше обстрілів припало на Авдіївську промзону та околиці міста. З окупованої Ясинуватої терористи зі 120-міліметрових мінометів били по промці та вперше за тривалий час атакували шахту Бутівка. Неспокійно було також і на околицях окупованої Горлівки. По Зайцевому терористи стріляли з мінометів, по Новгородському та Майорську з кулеметів, зенітних установок та гранатометів. У районі КПВВ Майорськ сьогодні знову поранення зазнав цивільний. На Луганщині бойовики стріляли у бік Попасної, Новозванівки, Новоолександрівки, Троїцького та Золотого, де нещодавно лише відбулося так зване розведення сторін. Ворожі обстріли зі 120-міліметрових мінометів пошкодили техніку, тимчасово залишили і військових, і частину самої Мар'їнки без світла, води та газу. Найбільше постраждала одна з українських бойових машин, та найголовніше, переконують бійці батальйону «Айдар», це те, що вдалося уникнути непоправних втрат. Знімальна група Наталі Нагорної нині працювала у місті і маємо прямий зв'язок з Донеччиною. Наталю, привіт. Наскільки мені відомо, була запекла битва вночі за Алушту у Мар'їнці. Що це таке? Розказуй детально. І чи згодом взагалі вдалося втримати нашу позицію? Ну, Саш, перше, що хочу сказати, це те, що Крим наш, ну, можливо, навіть, можливо, не півострів, але все-таки невеличка позиція, яка має назву Алушта, вона одна з двох позицій, це, власне, позиції дядя Коля і Алушта, це позиції у невеличкому селищі Степне, це поблизу Мар'їнки, і, власне, сьогодні там били з мінометів, сьогодні вночі та сьогодні вранці, по позиціях українських військових, це таке свідчення, знаєш, що якщо б'ють по позиціях, які не надто відомі, то дійсно обстріли посилилися. З того, що постраждало, як ти вже сам говорив, хлопці всі, на щастя, живі, але вони побили машину, хоча самі айдарівці, які тримають там позицію, вони жартують, що тепер машина просто стала артефактом, її можна передати в музей, хоча ще спробують відремонтувати, їм побило баки з водою, їх тимчасово залишили без електроенергії, бо пошкодили генератор, але кажуть, все це можна виправити. Лобовое выжило, остальные сломались. Да, так, не повезло. Вот пробили нам бочки. Генератор мы как раз готовили на ремонт. Они его как раз успешно, моторчик нам этот самый. А это мы хотели заправить, баллон тоже нам он испортили. Придется теперь баллон где-то искать и генератор. Бійці пояснюють, це було прикриття для ворожої ДРГ, яка підійшла до української позиції на 400 метрів. Українські бійці кажуть, що ймовірніше за все у ворога були поранені. Щоправда, достовірної інформації з цього приводу немає. Частина боєприпасів не розірвалася, тому сьогодні вранці довелося попрацювати мінно-вибуховій групі. Вони, власне, зробили все для того, аби снаряди стали безпечними для людей.
Их извлекать нельзя, потому что это как бы небезопасно. Они уже находятся взведены и в любой момент могут сдетонировать. Чтобы не вредить дорогу, мы их уничтожаем накладными зарядами, кумулятивными. Кумулятивным зарядом он, получается, раскалывает мину, ну и выжигает все, что, ну, взрывчатое вещество. Ну і власне, чому вдалося обійтися без жертв, пов'язано з тим, що ще влітку хлопці почали робити укріплення. І, власне, тепло і не страшно, і безпечно сьогодні тим, хто встиг вчасно окопатися. Саша. Наталя, дуже дякую тобі. Будьте обережні, будь ласка, на передовій. Атаки дійсно посилились дуже сильно. Наталя Нагорна з Донеччини щойно була на прямому зв'язку. Мар'їнку та околиці міста минулої ночі бойовики накрили щільним мінометним вогнем кілька українських позицій. Дуже сильно постраждали, але, на щастя, завдяки вмілим зусиллям наших воїнів, позиції вдалося втримати і втримати без втрат. Багатонаціональні сили стримування під прапором Північно-Атлантичного альянсу за участю армійців Канади, Німеччини, Нідерландів, Польщі, Туреччини, США та Румунії. І двері до оборонного клубу відчинені для нових потенційних учасників. Блискавичне створення такого підрозділу чи не найвагоміше із результатів міністерської зустрічі країн НАТО у Бельгії? Чи вірять у Брюсселі, що це справді справить враження на потенційного противника номер один? Олександр Загородний розповість. Учора тут, у штаб-квартирі НАТО, радилися до пізньої ночі і нарешті прийняли конкретне рішення. Альянс посилює свою присутність у Чорноморському регіоні. Після того, як Росія захопила Крим і перевела туди дуже багато різного озброєння і військових, НАТО вирішило реагувати і стримувати цю агресію. Ми вирішили посилити свою присутність в регіоні Чорного моря зусиллями бригади під керівництвом Румунії, а також забезпечимо свою присутність в повітряному просторі та на морі. Подробиць не розголошують, кажуть, вони будуть ближче до лютого, але вже зараз відомо, що військово-повітряні сили надає Велика Британія. Тут прозвучала дуже цікава фраза «патрулювання». Це означає, що британські літаки не просто стоятимуть на аеродромі, вони постійно курсуватимуть над акваторією Чорного моря, патрулюватимуть, спостерігатимуть за військовими кораблями, підводними човнами та військовими літаками Російської Федерації. НАТО також опиратиметься у цій роботі на країни-учасниці альянсу, а також на Грузію, ну, відповідно, на Україну. З Брюсселя Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2. Російський суд залишив під вартою українського журналіста Романа Сущенка. Засідання провели нині у закритому режимі, бо російська Феміда вбачає у справі державну таємницю. Апеляцію на арешт, яку подали захисники українця, кремлівські судді відхилили, тож Роман залишатиметься у тюрмі до 30 листопада щонайменше. Українського журналіста, нагадаю, затримали у Москві наприкінці вересня. Йому закидають шпигунство і вже висунули офіційне обвинувачення. Сам Сущенко усе відкидає. Водночас негайно звільнити журналіста неодноразово закликали світові політики та міжнародна спілка журналістів. В ділі Романа Сущенка, поскольку він не визнає свою вину, нет достатньо доказательств його вини з точки зрения защиты. Ми считаем, что мера пресечения в виде домашнего ареста была бы разумной и гуманной мерой, которая бы могла обеспечить ход предварительного следствия. В остальном я считаю, что журналистское сообщество, как некий корпоративный субъект общественных отношений, могло бы вступиться за Романа Владимировича Сущенко. Двоє людей загинуло, ще четверо в лікарні із значними травмами. Такі наслідки нічної ДТП в Одесі. Водій позашляховика БМВ перевищив швидкість і вилетів на перехрестя на заборонений сигнал світлофора. Врізався він там в автівку «Москвич», і водій та пасажир загинули на місці, а далі позашляховик відкинуло ще й на зупинку громадського транспорту, де авто збило та скалічило ще трьох людей. Коли ж водій БМВ з двома пасажирами спробували втекти з місця пригоди, одесити намагалися їх зупинити, але винуватці аварії відбилися ножем, поранивши ще одну людину, і зникли в невідомому напрямку. Поліцейські в покинутому авто знайшли травматичний пістолет та документи підозрюваних, але за місцем проживання правоохоронці їх не застали. Пані Тетяна мешкає на другому поверсі будинку, в який влетів позашляховик. Жінка розповідає, за хвилину до аварії з дитиною встигла зайти в квартиру. Удар був такий, що в мене сковородка підпригнула на газовій пліті. Эта вывеска, которая стоит на столбе, она просто искрилась. Там же, получается, на остановке люди стояли? Там много людей стояло. Очень много. Мы заходили в парадную, было очень много людей. И милиции мы говорили не один раз, чтобы смотрели под машиной, потому что, скорее всего, в подвал люди ушли. В полиции кажут, виноватець аварии – водій позашляховика. По улице.
улице Большоарнаутская двигался автомобиль BMW с явным превышением скоростного режима. Водитель произвел выезд на перекресток на запрещающий сигнал светофора. На перехресті BMW врізався у старенький москвич. Від потужного удару двотонної іномарки авто відкинуло на 30 метрів. Шансів вижити у водія та пасажира не було. Шалене зіткнення сталося на очах у місцевого двірника Миколи. Каже, водій БМВ ледве тримався на ногах і все ж намагався втекти. Не в трезвому стані був. Чи обкурений, чи п'яний, це неізвісно. Його пацани поймали, підножку поставили, він там от упав. На пацана з ножом на ліс. Водію та пасажирам БМВ все ж вдалося зникнути з місця аварії. Але в салоні їхньої автівки правоохоронці знайшли два водійські посвідчення та пляшку з-під алкоголю. Трьох травмованих людей, що перебували на зупинці, та пораненого ножем хлопця забрала швидка. Состояние на даний момент розцінюється як тяжеле. Їм продовжують оказуватися противошокові мероприятия. І один пострадавший був переведений в 11-ту больницу з ножовим раненням. Жінка в дуже тяжкому стані, вона залишається на апараті іскусної вентиляції. Тим часом на місці ДТП двірник Микола вже засвітла знайшов ще один документ – медичну довідку водія та жіночий годинник. Стверджує, саме чоловіка зі світлини бачив за кермом БМВ і попросив передати ці речові докази поліції. Ми віддали усе слідчому, тож зараз поліція з'ясовує усі деталі нічної пригоди. Водієві винуватцю загрожує до 10 років ув'язнення. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, 2+2. Обшуки у керівництва Національного банку України. Сьогодні слідча група працювала в будинку заступника голови правління НБУ Катерини Рожкової. Її підозрюють у причетності до банкрутства банку «Михайлівський» та махінаціях на користь «Платинум банку». Обшуки проводили і у нинішніх власників. Тетяна Фруктова з'ясовувала подробиці. Авто поліції під'їжджає до приватного будинку в районі столичних Осокорків. У цій садибі мешкає заступниця голови правління Нацбанку Катерина Рожкова. Із самого ранку тут працює слідча група. Та до будинку знімальну групу спецкору не пускають. Що усередині, обшуки не підтверджують. Ви зайшли? Вибачте, доброго дня. Зовсім інакше каже наряд патрульної поліції. Їх викликали власники будинку. Вони поскаржилися на незаконний обшук. Згодом з'ясувалося, що слідчі дії у будинку проводять без порушень і з усіма дозволами. Тут дійсно співробітники поліції і є ухвала суду, згідно якої вони проводять обшук. Скажіть, будь ласка, що шукають? Не знаю, зараз цим займається слідча група. Це всі питання до них. Згодом ситуацію пояснюють у Нацбанку, що правда лише у соцмережах. Слідчі дії Національної поліції проводяться в рамках розслідування банкрутства ПАТ «Банк Михайлівський». На даний момент обшук закінчено. Катерина Рожкова перебуває на робочому місці. У віданні заступниці голови Нацбанку Рожкової нагляд за банками. Як припускають правоохоронці, вона може бути причетна до банкрутства банку «Михайлівський» та махінацій на користь «Платинум банку». Саме його менеджером вона була колись. У рішенні суду про проведення обшуку зазначено, що тодішній керівник банку «Михайлівський» Ігор Дорошенко вступив в злочинну змову із бізнесменом Борисом Кауфманом і Катериною Рожковою, а також топ-менеджерами банку «Платинум». Незаконні операції, направлені на вивід активів з банку, що спрямовані на визнання банку неплатоспроможним і завдали збитків на суму 2 мільярди гривень. Сьогодні обшуки проводили і в офісі нинішнього власника «Платинум банку» одеського бізнесмена Бориса Кауфмана. Туди журналістів теж не пускали. А чоловік, який назвався директором офісного центру, навіть викликав поліцію з аргументами – це приватна територія. Я ще раз наголошую, ця територія є приватною. Дозволу ми не давали на будь-яку територію. Чи щось знайшли у Кауфмана та у Рожкової, у прокуратурі коментарів уникають. Сама ж Катерина Рожкова заявила, правоохоронці вилучили у неї мобільний телефон. Свою вину до подій у Михайлівському банкір відкидає. Я думаю, що мене намагаються пов'язати з цими аферами, тому що я працювала в Платинум банку і знайома з Дмитром Зінковим, власником банку «Михайлівський» Віктором Поліщуком і Ігорем Дорошенком. Мені дуже шкода, що в спробу тиску на НБУ виявилися втягнутими правоохоронні органи. Національний банк теж у причетність свого топ-менеджера до махінацій не вірить. Кажуть, всі рішення щодо віднесення банку «Михайлівський» до категорії неплатоспроможних ухвалювалися колегіально усім правлінням НБУ. Але остаточне слово мають сказати слідчі, які розслідують цю справу та суд. Тетяна Фруктова, Олександр Романюк, Оксана Щербина, Ганна Бока, Вадим Верба, Спецкор, 2+2.
4 дні і 4 ночі, інакше кримінальна відповідальність. Хто з чиновників ще не спромігся подати електронну декларацію, перебуває тепер у групі ризику не інакше. Адже дедлайн з подачі фінансового звіту не перенесуть. Ольга Василевська розповість, що буде далі. Чиновники мучаються, скаржаться, але заповнюють електронні декларації. Сайт, через який можновладці повинні подати свій фінансовий звіт, висне, глючить, але через раз працює. Відкладати декларування через технічні збої не будуть. Предметом нашого обговорення в жодному випадку не є питання щодо перенесення строків подачі декларації. У відкритому доступі вже можна побачити декларації кількох міністрів, спікера парламента, очільника уряду. Очікуємо ще декларацію президента, генерального прокурора, міністра внутрішніх справ. На цьому карта капітана Флінта буде створена повністю. Найбільше проблем із заповненням у народних депутатів. Ну, ось, бачите, це за вчорашній день. Народні депутати. Один народний депутат, другий народний депутат, третій народний депутат. На думку технічних працівників, система висне через те, що більшість вирішила подати свої декларації в останній момент. Ми, звичайно, не знімаємо з себе відповідальності за роботу системи, але говоримо про те, що на сьогоднішній день дуже і дуже багато іде запитів. Головна з боротьби з корупцією Наталя Корчак просить додаткові кошти на закупівлю нового обладнання. Мовляв, тоді чиновникам стане зручніше. Ми сподіваємося, що все ж таки ті звернення до бюджетного комітету щодо виділення нам коштів із державного уже бюджету на те, щоб ми придбали серверне обладнання, щоб ми не як оті маленькі діти, котенята викручувалися із ситуації в межах обмежених ресурсів. Тим часом в самому національному агентстві розгоряється зарплатний скандал. Ніби заступники та сама Корчак самі собі повиписували преміальні за понаднормову працю, а це десятки тисяч гривень на одного працівника. Ми ні в кого нічого не забрали, але якщо в нас є можливість якимось чином заохотити тих працівників, які під пресом важким і моральним, і фізичним працюють фактично на виснаження. Заступник Корчак каже, що антикорупціонери собі грошей не додавали, але хто проявив таку щедрість, не уточнює. Да, в мене є преміальні, я отримав, тому... За роботу, вибачте мене, з часу до 10, до 12, до часу, я не знаю. 250% премії, так? Послухайте, це питання, можливо, мабуть, не до мене, тому що я премії собі не виписую. А це не є рішенням НАЗК нараховувати собі премії. А хто нарахував? Шановні, я перепрошую. Вищі чиновники повинні встигнути подати свої декларації до понеділка. Наступний етап – державні службовці нижчих рангів. Якщо технічні збої не виправлять до 1 січня, нас очікує повторення деклараційної епопеї. Ольга Василевська, Михайло Потята, Спецкор 2+2. Чи потрібно доплачувати суддям, які тимчасово не виконують свої обов'язки? Про це замислилися у Конституційному суді. Подання вніс ще старий склад Верховного суду України, який нині розформований згідно з судовою реформою. Судді, які не розглядають справи, тому що в них, наприклад, завершився термін повноважень, але їх офіційно не звільнили, отримують зарплату, що дорівнює 10 мінімальним. Зараз це 14,5 тисяч гривень. Водночас вони у відповідності до закону про судоустрій позбавлені численних доплат. І це, на думку авторів подання, несправедливо, бо, цитую, створює атмосферу правової невизначеності для суддів, а отже, впливає на їхню незалежність. За даними Державної судової адміністрації, у 1200 служителів Феміди нині прострочений термін повноважень. Як підкреслюють автори клопотання, провини цих суддів в тому, що вони не здійснюють правосуддя, немає, оскільки велика їх кількість на сьогоднішній день не виконує вказану функцію не з власних переконань, а через бездіяльність Верховної Ради України, яка не обирає безстроково суддів після закінчення 5-річного строку, на який вони були призначені. На Житомирщині затримали 5 молодиків, які 2 місяці тому зухвало пограбували ювелірну крамницю Новограді-Волинському. Тоді серед білого дня чоловіки в масках із биткою та пістолетом увірвалися до магазину, потрощили вітрини і винесли ювелірні прикраси більше як на 1 мільйон гривень. Пограбування тривало лише 20 секунд. Тікали грабіжники так, що з сумок випадало золото. Коли їх затримали, зізналися, що до пограбування готувалися ретельно. Викрадені ювелірні прикраси молодики встигли здати на ринок, але поліції вдалося вилучити кілька коштовностей. Затриманих перевіряють на причетність до інших схожих злочинів, і за зухвалий грабіж та розбій їм загрожує до 15 років за ґратами. За словами підозрюваних, мета нападу на ювелірний магазин була це особисте збагачення.
На сьогоднішній день власник цього ювелірного закладу оцінює збиток у 1 мільйон 200 тисяч гривень. Стався містення, не володіння. Тому зробили таку глупість. Наркобазу, де вирощували та обробляли коноплі, знайшли кіровоградські правоохоронці. Троє сусідів, жителі містечка Голованівськ, на своїх городах облаштували парники для вирощування травички та побудували справжній конвеєр з переробки канабісу. Цей наркоманський рай від сторонніх очей замаскували великим парканом і цілодобово охороняли зі зброєю. У засновників наркобізнесу вилучили гранати, пістолети, набої, майже 5 тонн готової продукції та напівфабрикати. Щоб вивезти все це зілля, поліцейським знадобилися аж 2 вантажівки. Стоп піратству. Майже рік, як в Україні працює кіберполіція. За цей час ситуація з кіберзлочинністю в країні суттєво поліпшилася, таке стверджують принаймні експерти, у тому числі і міжнародні. Тільки за останні півтора місяця завдяки операції «Пірати» ліквідували десятки інтернет-ресурсів з нелегальним контентом, а держава перестала втрачати, не в останню чергу через злочини у сфері авторського права, сотні мільйонів гривень. Ще донедавна Україна була лідером у сфері піратства, розповідає представник Асоціації музичної індустрії України Ігнат Бережний. Його асоціація працює із кіберполіцією із першого дня її створення. Без кіберполіції це боротися з кіберпіратством неможливо. Всі правоохоронці відмічають, що тільки там, де налагоджена співпраця з правовласниками, там суттєво знижується і є суттєвий результат. Через низький рівень кібербезпеки в Україні й досі ховається безліч великих міжнародних сайтів з нелегальним контентом. Протягом останніх 2 місяців кіберкопами було проведено кілька міжнародних операцій з виявлення та запобігання кіберзлочинності, розповідає заступник управління департаменту Сергій Кропива. Дана робота є внаслідок відмінного тандему, який склався між кіберполіцією та правовласниками, а також кіберполіцією та представниками правоохоронних органів різних країн світу. Було припинено діяльність міжнародного торрент-трекінгового ресурсу, який займав 2 місце в світі по популярності. Така робота була б неможлива без підтримки із Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. За рік американські фахівці тричі проводили спеціальні тренінги для українських кіберправоохоронців і вже встигли оцінити фаховість українців. Ми схвалюємо нещодавно вжиті заходи щодо українських піратських інтернет-сайтів, які нелегально надають контент українських та американських контент-провайдерів. Бій із кіберзлочинністю у сфері інтелектуальної власності, електронної комерції, господарської діяльності та інформаційної безпеки не тільки підвищує імідж країни, а й повертає до державного бюджету сотні мільйонів гривень щороку. Іван Воробйов, Ілля Шинкаренко, Спецкор, 2+2. Необачно обране місце для зупинки мало не коштувало життя турецькому автомобілісту. Чоловік паркував свою машину на будівельному майданчику і переплутав глибокий басейн з калюжею. Свою помилку автомобіліст усвідомив за лічені секунди, коли авто почало тонути. Водій дивом встиг вибратися з машини. На відео, знятому очевидцями, видно, як йому на допомогу прийшов один із витріщак. Власник машини під час пригоди не постраждав, його автомобіль також врятували з басейну. Однак йому, щоб поїхати далі, таки доведеться добряче почекати, поки автомобіль висохне. Кліматична катастрофа не за горами. Найвидатніші світові науковці не можуть спрогнозувати, буде це глобальне потепління чи льодовиковий період. І коли конкретно, теж не знають. Однак тривожні зміни фіксують уже. Зокрема, виданий Всесвітньою метеорологічною організацією звіт за останні 5 років свідчить, концентрація вуглекислого газу в атмосфері досягла критичного піку. Що це значить для людей, дізнавалася Ольга Нескородіна. Людство на порозі небаченої катастрофи. Науковці попереджають, концентрація вуглекислого газу в атмосфері досягла небезпечної межі – 400 частинок на мільйон. Відколи для виробництва почали використовувати машини, спалювати вугілля, нафту, газ, ця цифра зросла на 120 пунктів. Планета, яка ніколи не була настільки залюднена, у критичному стані і самостійно уже не справляється. Відділ метеорології при ООН звітує, СО2 залишається в атмосфері тисячі років, в океані – ще довше. І якщо до 2050 року не перейти на відновлювальні джерела енергії, розплата може бути жорстока. Ключовим моментом є відійти від політичної волі до конкретних дій. Зробити це треба негайно, якщо ми хочемо втримати зростання температури на 1,5 градусах. Якщо нічого не змінити зараз, дуже швидко вона зросте до 2 градусів. 2 градуси – це катастрофічна межа, за якою можуть настати незворотні зміни. Найгірший сценарій – зупинка Гольфстріму. Без найбільшої теплої течії почнеться новий льодовиковий період. Вологі маси не випадатимуть дощами і Європа засохне. –
Замерзне Баренцеве море, скандинавський півострів перетвориться на людяну пустелю. Звичайно, це не перспектива найближчих років. У цьому ж столітті є величезна загроза відкрити скриньку Пандори. Танення вічної мерзлоти, а під вічною мерзлотою знаходяться величезні поклади метану. Метан – це дуже сильний парниковий газ. І коли цей метан піднімається в атмосферу, він посилює ті гази, які вже є. І, відповідно, зміни клімату посилюються в рази. І в найближчій перспективі танення льодовиків і, як наслідок, підняття рівня світового океану. А це значить, що острівні і прибережні країни просто підуть під воду. Буревії і засухи вдвічі скоротять врожаї, питної води стане ще менше, африканські та азіатські народи муситимуть рухатися на північ. Зараз проблема мігрантів на рівні десятків тисяч. А міграція з питань зміни клімату може сягати сотень мільйонів людей. Це проблеми війн, проблеми безпеки, проблеми харчування, проблеми місця проживання. Це все зміни клімату. Українські експерти не згодні. В цій проблемі багато політики, дуже багато політики. Вот. И отдавать предпочтение антропогену, да, это вообще вот очень неправильно. Наоборот, это климат делает, что повышается СО2. А почему повышается? Потому что засуха. Її графіки свідчать, температура підвищується внаслідок процесів, що відбуваються під корою землі. Там накопичилося надто багато тепла, від того і рівень вуглекислого газу зростає. Тож досліджувати треба геофізичні процеси. Їхні результати хоч і не врятують від кліматичних катастроф, та принаймні допоможуть до них підготуватися. Ольга Нескородяна, Андрій Сокуренко, Спецкор 2+2. Він здатен розкрити навіть щільно зачинену чакру. В Україні пішла мода на тверк. Танець цей родом із африканських племен і передбачає активні рухи сідницями. Тверкають нині і зірки на сцені, і пересічні українці у фітнес-клубах. У чому секрет танцю п'ятої точки, поцікавилась у майстрів справи Олександра Мітіна. Ранок, більшість міста ще спить, а у цій залі, у центрі столиці, три десятки дівчат вже танцюють. Так званий тверк або бутіденс у прямому перекладі – танець сідниць. Далі вниз і в усі боки. Стоячи, сидячи, навпочепки. Христина так проводить кожну неділю, вже другий місяць. Для мене це тренування, в першу чергу, як вам видно, я трохи вспотіла. Ну, звісно, воно ще розвиває свою сексуальність. Ну, тут нічого з цим не поділиш вже. Це ж все-таки брачні танці, ізначально. Усім тут керує Марія. Приходять навіть дочки з матерями. З бабусями. Ні, бабушек не було. Хоча не знаю, треба спросити. Це відео з тренування Насті Каменських. Зірку на телефон знімає тренер. Ті, хто займається дуже довго тверком і дуже часто, а у тих приподнімається попа. Попище таке красиве, взагалі так торчаще. Знаєте, тут же є чакра, да? Вот. Так от тверк допомагає цій чакрі розкритися в правильному направлінні. У самої Каменських чакра тимчасово закрита. Тверк заборонили лікарі через нещодавний перелом ноги. Каже, не може дочекатись, щоб повернутись до танцю. Когда твоя попа на сцені живе віддільною життю, це прекрасно. Як саме це відбувається, демонструє Ірина. От, пожалуйста, це ізоляція, попа живе своєю віддільною життю. Саме п'ята точка допомогла Ірині зробити кар'єру і переїхати з Луцьку до столиці. Все почалося торік зі скандалу. Було, що це провокація Росії. На самом деле, це не так, що ми шпіони. Тверк у жовто-блакитних купальниках біля замку Любарта викликав хвилю негативу і обвинувачень, але одночасно розійшовся мільйонами переглядів в інтернеті. Техніку оцінили і Ірину запросили до столичного фітнес-клубу продовжувати популяризацію танцю сідниць. Увеличується кровообращення, тобто по жінській системі, це теж дуже полезно. Олександра Мітіна, Костянтин Богуславський, Віталій Дорощенко. Спецкор 2+2. Стрімкого вам кровообігу, як то кажуть, тверк вам у поміч. Нині це все. У п'ятницю традиційно надвечір Спецкор знову буде в ефірі. Усім мирного завершення доби, бережіть себе і до зустрічі.